Шанував пам'ять жертв голодоморів і президент Володимир Зеленський. Уранці він разом із дружиною та представниками Офісу президента прибув до пам'ятного знаку жертвам Голодомору та поклав до скульптури гірка пам'ять дитинства, колоски та калину. Після чого виголосив промову та закликав усіх українців запалити свічку в пам'ять про мільйони жертв. Наслідком Голодомору, що визнаний геноцидом проти нашого народу з боку тоталітарного сталінського режиму, стали мільйони жертв серед українців. Це втрати співставні з тими, що понесла Україна у Другій світовій війні. Як можна прагнути знищити цілий народ? Чому і за що? Ми ніколи не зможемо цього зрозуміти. Ми ніколи не зможемо цього забути. Ми ніколи не зможемо цього пробачити.